Міністерство юстиції України запроваджує електронні сервіси онлайн. Можна отримати послуги державної реєстрації прав, актів цивільного стану, консультації з правової допомоги. Подробиці у сюжеті Людмили Підкалець. Отримувати послуги онлайн дешевше, ніж через реєстраційну службу. Електронні документи також мають юридичну силу, каже виконуюча обов'язків начальника Головного управління юстиції в області Тетяна Вовк. Відвідувачам не потрібно звертатися до державних реєстраторів реєстраційної служби або до банківської установи, а також не потрібно отримувати електронного цифрового підпису. Достатньо лише зробити єдине – це зайти на сайт онлайн-сервісу Міністерства юстиції України, вибрати вид запису, внести критерії пошуку та здійснити оплату платіжною карткою та отримати відповідний документ. Даний документ потрібно роздрукувати. На що хотіли зосередити увагу? На те, що електронні документи мають таку ж саму юридичну силу, як і паперові. Внесено зміни до закону про безоплатну правову допомогу, отримати яку мають право окремі категорії громадян. З 1 липня 2015 року вступила в дію іменно якраз в тій частині закон про безоплатну допомогу, що надається така допомога і в адміністративних, і цивільних справах. Кому вона надається? Малозабезпеченим особам. Це особам, чий середній місячний сукупний сімейний дохід не перевищує 2 прожиткових мінімумів. Учасникам бойових дій, сюди входять і учасники АТО, і сім'ї загиблих. Діти-сироти, ветерани війни, біженці, дуже-дуже багато інших осіб. У регіональному центрі з надання безоплатної вторинної правової допомоги оголосили конкурс на заміщення вакантних посад адвокатів. Основні вимоги – це юридична освіта і бажання працювати. Наразі у центрі 146 адвокатів. Через нововведення захисників має бути більше.